Доброго дня, мене звати Костенка Юлія, я косметолог з медичної освіти. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як сумісність алкоголю та процедур ботулінотерапії. Бо це така тема, яка постійно знаходиться на плаву. Що я хочу сказати з цього приводу? Що якщо препарат ботулінотерапії попав в цільовий м'яз, то він обов'язково спрацює. І ніякий алкоголь його там не виведе, не заведе і ніяк негативно не вплине. Ви можете пити прямо у мене на кушетці під час процедури. Ну, я вже не кажу про те, як негативно впливає алкоголь на нашу печінку. Але це вже діло кожного. Зараз ми говоримо про ботулінотерапію та алкоголь. От що я хочу сказати, що вони абсолютно сумісні.